Співчуття родинам загиблих внаслідок катастрофи Боїнга MH17 висловив президент України Петро Порошенко. Він вкотре наголосив, що саме Росія має відповісти за теракт і нагадав, що спільна слідча група із представників Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України встановила, літак поцілили з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належав російським військовим і був доправлений із Росії. Україна і надалі надаватиме усю необхідну допомогу для проведення професійного розслідування та покарання винних у трагедії. Підтвердженням цього є нещодавна ратифікація українським парламентом угоди між Україною та Нідерландами про міжнародне правове співробітництво щодо злочинів, пов'язаних зі збиттям літака рейсу MH17. Вона врегульовує питання співпраці компетентних органів обох держав та переслідування і засудження винних у рамках судової системи Нідерландів.